Мене зокрема дуже турбує, скажімо, пакет договорів по Азовському морю <тас> в Україні йде складна експертна, експертна є кілька договорів, і в тому числі і раніше про рибальство, той, який ви називаєте, бачите. Є ну кілька думок експертних з цього приводу суперечливих. Я прихильник того, що нам треба створити нові політико-правові обставини в Азовському морі для того, щоб реалізувати свій інтерес. Тому треба було б розірвати ці договори. Є дуже аргументовані думки, чому цього не треба робити. Ця дискусія не закінчена. Але я думаю, що впродовж цього року наступного ну, ми поставимо якусь крапку. Вони Не можуть бути безкінечними ці дискусії. Ну от принаймні, я, моя команда, цим займаємось, готуємо обґрунтовуємо позицію, звертаємось до органів державної влади. Ми бачимо дуже багато, де співпадіння думок з нашими десь треба далі аргументувати, дискутувати. Ну але ось оце це прекрасний приклад того, скажімо, що росіяни, наприклад, в рамках існуючих договорів мають право своїм там катером ФСБ чи військовим судом зайти в український порт на Азовському Ми морі. можемо зі в Азовському морі міжнародним. Я думаю, що ну ми просто повинні визначити там лінію державного кордону, територіальні води, і так далі. Таким чином, певна ділянка Азовського моря стане так міжнародними водами, де будуть ну треба буде застосовувати всі конвенції міжнародні, і таким чином ми ну принаймні, обмежимо де юри права Росії в величезній частині акваторії Азовського моря, яка прилягає до України.